Друзі, всім привіт! Останнім часом ми не показуємо заздалегідь поганих автомобілів, тому що ми це бачимо ще на відстані. Тобто американці, канадці – це машини, що можна витягнути історію заздалегідь. По цьому автомобілю ми також достали, але її у відкритих істочниках ніде, от взагалі, ніде нічого нема. Чистенька машинка, але мене вона дуже сильно улибнула. Так от, що до нас приїхало своїм ходом, воно дійсно приїхало. І що це таке, я не можу це назвати автомобілем. Коротше, давайте подивимося. Друзі, хвилинку вашої уваги, і це не реклама. В зв'язку з тим, що ми розширяємося, нам треба працівники, і вакансія вільна для всіх киян. Чому для киян? Тому що у нас автономний комфортабельний офіс, гендерний туалет, столова і дуже-дуже ще багато чого. Зарплата у нас в середньому біля 40 тисяч гривень. Так от, які вакансії нам потрібні? Нам потрібен технічний фахівець з вибору автомобілів. Хто це може бути? Ну от, наприклад, ви запарились вже крутити гайки на СТО або фарбувати, постійно грязний, брудний, і вам це набридло? Друзі, тоді вам до нас. Ви вже, можна сказати, класний кандидат для технічного фахівця. Також нам потрібні менеджери з продажу, нам треба аккаунт-менеджери. А якщо ви, наприклад, вже працевлаштовані, але знаєте свого друга, то приведіть свого друга, і якщо він дійсно нам підійде, то особисто від мене буде вам бонус 10 тисяч гривень. Ну, наприклад, через 2 місяці, коли ми зрозуміємо, що ця людина нам підходить і працевлаштована. Всі ваші звернення присилайте на електронну пошту, що буде під посиланням. І посилання повинно починатися зі слів «Я хочу у вас працювати». Треба трошечки розповісти про замовлення. До нас звернулася замовниця з разовим оглядом. Трошки не так. Тут треба розповісти те, що вона хотіла вже вчора купити цей автомобіль. Сьогодні вона його хотіла оформити і вже прямо сьогодні їхати на цьому автомобілі за кордон. Але коли вона до нас звернулася, нам трошки різануло те, що машина 17-го року, 18 тисяч в топовій комплектації, 2,2 дизель, 104 тисячі кілометрів пробіги. Коротше, щоб все було зрозуміло, з такими ісходними даними найближчі сусіди – це 25 тисяч доларів, щоб було зрозуміло. Тобто машина, ну, нижче дна, тобто от просто нижче рівня плінтуса. І тут велике щастя для Маргарити, що вона звернулася до нас, тому що вона не розуміла, що вона оглядає. Так, оглядаємо RAV4 в дуже гарному стані. Должен бути, але це не точно. Це не стоїть на місці, краска порепалась, диск, я не знаю, що з ним було, мабуть, я не знаю. Ну, хтось прокоментує і скаже, що з ним було. Походу, у нас десь на солі стояло. Видно, що полка ремонтувалась, шпакльовочка трошки відвалюється. Є шпакльовка 300 мікрон, должно бути 60-70. Так, все тут на місці, тут сухо. Кріплення проводки поломано. Бампер стоїть нормально. Так, тут полка теж було повреждення. Корпус предохранителя теж весь поломаний. Крепление полки крыла тоже поломаны. Есть шпаклевка также с этой стороны. Капот, понятное дело, крутился. Телевизор сыграл. Не сыграл немножко. Шпаклевочка потрескалась. Тут все выготовлено было красиво, так хорошо. Ну, трошки полопалось. Тут все якось матом стоит. Фара менялась. Так, протитуванки стоять, тут все добре, оба на місці, камера не забитая, бампер трошки не в зазорі. Ну, тут щось прилітало, тому що все, здесь лонжерон, там щось появилося, варилося, рихтувалося, в принципі, візуально норм. Ну, тут лонжерон робили. Крило є шпаклівка, небагато, стойка теж є шпаклівка. Накладка трошки не в зазорі. По крыше тут
непонятно, что происходило. Крыша крашеная, стекло перепаковывали, и трошки шпаклевки. Так, по дверям, ого, по дверям 1300, 1600. Ну, тут невооруженным оком бачимо розочка, шпаклевочка пошла. Ну, мабуть, тут килограммчик, а то и три шпаклевки є. И вона уже потрошки начала відвалюватися. По карте, ну, це, мабуть, не знаю чим, сиденье ремонтировали, подкапывали руль в таком состоянии, ну. А оце теж перекрас був. Тут продолжается та же история. Стойка тоже крашеная, есть шпаклевка. По низу тоже это вылеплено шпаклевки. 500, 600, 700, 500. Ее скотчем заклеили. Такой прикол на заднем крыле. И походу она была вклепана давненько, потому что уже полезла ржавчина через снутри. По сиденьям здесь все хорошо, двери тут крутились. По потолку, с потолком авария, конечно. Все дуже погано, він поломаний. От в таком вон состоянии. Все таке буває, якщо стріляли подушки безпеки, але і тоді, коли робили погану хімчистку салону. Так, ну то така неприємна штука, то есть це все треба переробляти. 2000 мікрон – це дуже багато, 1800, 1200. Це все вишпакльовувалось. От, якщо ми смотрим. Пошел шов, пропал шов, пропал шов, появился шов. Не, ну я кажу вам, ця машина, не, ну, я ее не раджу. Угу. Она, ну, тут вообще, то есть, ну, я только бачу, только прошелся по левой стороне. Вот оно не должно быть. Здесь должно быть, если покрашено, покрашено должно быть 50-70 микрон. Угу. То есть чуть-чуть. Здесь шпаклевка 1300. То есть, ну, как бы, и она, видите, вот она начала лопаться. Угу, уже. То есть вот то, что вы здесь видите, да, вот это вот оно пошло здесь теперь. Тоже есть шпаклевка 1500. С учетом того, что здесь и крыша красилась, и есть шпаклевка на крыше, то, ну, может быть, тут тотал. Оно того не стоит. И я видел, что там по левой стороне лонжерон ремонтировали. То есть это, ну, не есть хорошо. Проемы, лонжерон, мы вообще не рекомендуем такие машины. То есть ладно, там, если там крыло, там куча шпаклевки. Ладно, там крыша, это самое, то есть есть чуть-чуть шпаклевки, это одно вопрос. Но не проемы, тут все полностью, ну, в таком состоянии, как будто она, ну, на крыше была. Лучше купить что-то попроще, то есть на эту сумму. Но точно не эту машину. Есть ли смысл дальше вообще смотреть? Честно, не, я и не. Это как промокашка, вы купили, вы ее потом не продадите. Обесшумили еще. Ну и тут, походу, она кипела еще. Эта машина, честно, такую первый раз бачу. Ну це не. Не. Апарат піпець цікавий. Отак, якщо подивитися, воно все криве. Отут іде нестик, отам воно куча подряпин, все воно таке криве, лонжерон лупаний. А ну зараз мені цікаво. Я смотрю, що зі стока багато разів знімали. Шмат вирваний. Так, може тут не відчиняй? Я боюсь тут братися. І арка зроблена, заліплена. Вона мрачна. От чесно кажу, життя в автомобіля є тоді, коли в неї є цілісність кузова, коли в неї силові елементи, вони цілі. А там сам лонжерон, от він з двох половин, де він вже такий і розклеївся. З одної сторони. З другої сторони його замазали так, щоб цього не було видно. Тобто, якщо там трошечки видно, то та, з правої сторони там вже... Ну, таке. Подушки тут присутні. Чи приєднані вони? Це вже таке запитання. З точки зору безпеки, ця машина, не треба її дивитися. Навіть 17 за неї дорого. Тобто я розумію, скільки треба вкинути сюди коштів, щоб вона виглядала плюс-мінус нормально. Тут ще салон дозбирати треба, бо він такий трохи розвалений. Там защолкнув, там поправив. Ми розуміємо, що ця машина не розвалиться. Ми розуміємо, що ця машина буде їздити. Ви, коли купуєте цей автомобіль, і якийсь друг вас побачить, скаже: «Йопте, а що це таке? Ти оце бачила?» Ви будете себе некомфортно почувати. Ще не залазили, можна розібрати салон, там він типа обішумлений, але обішумлений не скрізь. Таке роблять тоді, коли приховують щось, якийсь серйозний ремонт. Враховуючи, що на крилах там шпакльовки стільки, що вона вже отвалюється, то якщо розібрати салон, я можу показати більш детально, що куди дивитися. Але вже на цьому етапі, я кажу, що, ну, це моя особиста думка, що не треба. Ось он, дивись, нема точки. Ну да, ну, бач, да, хопа, нема. Да. А отут появилось. Ищем шов.
Ну, 376, 486, 538. Ну, тобто, якщо в автомобілі вже роблений і пройоми, і дах, ви його потім не продасте. Ні, звісно, що за якісь кошти бросові можна продати, але на даному етапі, ще не дивлячись технічну частину автомобіля, я кажу, що за неї це вже дорого. По ітогу, що можна сказати? Машина, ну, просто мрачна. Вона, по-перше, покосана сильно, по-друге, вона дуже погано зроблена. Мотор не кипівший, емульсія всередині плаває, там бог знає що, і це ми ще й не піднімали на підйомник. 19,5 вона висить на ціннику, дають за 18, вже ціна звучала 17,5. 17, я думаю, і за 16 її віддадуть, але не треба, бо гемору з цим автомобілем, щоб довести його до лату, о, просто піпець. Ця машина, безумовно, якщо вона з цим двигуном, вона класна, дуже класна. І кузов цей прикольний, але, блін, ну що вона вся така крива, типа прошумоізолірована. Вони, до речі, він сажі дуже багато. Я до глушника ще не дійшов, але тут видно, що вона вже така. Тобто машина дуже мрачнюча. Друзі, я зараз спробую передати всю печаль цього автомобіля. Тобто машина випущена в 2017 році. Запчастин більше 300 було тут замінено на цьому автомобілі. Тобто, щоб ви розуміли всю печаль, морда вся. От просто вся. Половина навісного двигуна. Ну, коли я кажу морда вся, то це бампер, підсилювач бампера, сама передня панель, навіть подрамник був замінений. Звісно, що були замінені і телевізор, і радіатори, і дифузори, і фари, крила передні, капот, двері передні були замінені, навіть сидіння передні було замінені, всі скло по кругу, зокрема заднього, все було замінено. Дніще було роблено, лонжерони були рихтовані, і там ще отакий величезний список, подушки всі міняні. Коротше, це пісосана машина, але це ще тільки початок. Так от, мова не про це. Маргариті ми автомобіль знайшли, без уваги ми її не залишили. Пройшов тиждень, як ми пишемо цей коментар, на даний момент цей автомобіль вже проданий. Тобто хтось його купив. Я такий автомобіль не можу комусь порадити. Ну, а ви робіть свої висновки. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Аналізуйте те, що ви купуєте.